Мій співрозмовник Руслан Малий, адвокат, юрист громадської організації «Подільська правова ліга». Ми будемо спілкуватися про ініціативу «Трибунал для Путіна» та документування воєнних злочинів. Я вас вітаю. Доброго дня. Отож, ініціатива стартувала цьогоріч. Яка її мета і чи вже зверталися люди? Стартувала відповідна ініціатива фактично в момент повномасштабної агресії Російської Федерації проти України і всього українського народу, тобто фактично з 24 лютого. Ініціатором фактично є в нас Українська Гельсінська спілка з прав людини, а також її партнери, в тому числі і громадська організація «Подільська правова ліга». Повна назва відповідної це, так, ми скоротили «Трибунал для Путіна», повна назва це розірвати коло воєнних злочинів Російської Федерації фактично. Але, звичайно, для людей буде простіше «Трибунал для Путіна». Яка її мета? Мета цієї фактичної ініціативи, вона є багатоструктурована, тому що в першу чергу це є документування воєнних злочинів. Друга її фактична структура – це допомога людям, зокрема це внутрішньо переміщеним особам, відповідно вони можуть до нас звертатися за правовою допомогою, в тому числі і написання, в принципі, заяв до Європейського суду з прав людини. І третя – це є аудіо- або відеофіксація фактично в рамках документування, якщо особа є свідком, вона може звернутися до нас в будь-якому форматі, це або телефон, або відео, або особисто прийти, і ми, в принципі, записуємо аудіо або відео інтерв'ю, де особа розказує те, що вона була свідком, чи так, чи інакше дізналась про військовий злочин. Чи вже зверталися люди з питання? Так, зверталися і в наші, тому що фактично ми працюємо в двох зараз напрямках регіонах. Це Хмельниччина і Вінниччина. І наші партнери, в принципі, працюють по всій території України, де це зараз можливо. В тому числі ми документуємо злочини щодо тих територій, де фактично зараз є окупація. Але, в принципі, по інтернету, по зверненню людей, в тому числі анонімних, ми можемо фіксувати воєнні злочини. Власне, що включає в себе оцей момент фіксації воєнних злочинів і куди люди можуть звернутися, куди їм підходити? Фіксується в базу. Є в нас спеціально створена база. Туди вносяться відповідні дії Російської Федерації, які кваліфікуються за Римським статутом як військовий злочин. Ми додаємо туди і фото, відео. Якщо до нас звернулася особа, ми за ними записуємо відповідне аудіо або відеоінтерв'ю і також це додатково вносимо в базу. Для чого це робиться? Доволі просто. Це фактично збирається база військових злочинів для того, щоб в подальшому притягувати військово-політичне керівництво Російської Федерації до відповідальності. А власне, людина приїхала до Хмельницького, вона є жертвою чи свідком злочину, куди вона у Хмельницькому може звернутися? Вона може звернутися безпосередньо до нас, це громадська організація «Подільська правова ліга». Ми зараз знаходимося за провулок Військоматський, 4, на другому поверсі. У нас працює команда юристів, в принципі всі юристи в нас є також адвокатами практикуючими. Особа може звернутися для отримання, по-перше, правової допомоги, по-друге, для якраз таки висвітлення тієї інформації, якою вона володіє в рамках воєнного злочину. А що їй взагалі для цього потрібно? Фактично прийти до нас. Все, що потрібно, бажано, якщо особа орієнтується, яке в неї запитання, принести документи. Якщо навіть немає документів або вона не орієнтується, вона просто приходить до нас, ми з нею спілкуємось, з'ясовуємо, що бажає, які є проблеми, які потрібні документи. Якщо в наших силах самостійно всі документи зібрати, ми це робимо безкоштовно, то це не є якоюсь платною консультацією. Якщо ні, то ми відповідно особі пояснюємо, які потрібно ще зібрати документи, як їх зібрати, куди звернутися, в подальшому особа по закінченню цієї процедури знову може прийти до нас, і ми вже пишемо відповідні звернення, в тому числі заяву до Європейського суду з прав людини. А наскільки люди, які стали жертвами воєнних злочинів, наскільки вони готові ділитися такою інформацією? Чи немає в них якихось таких, можливо, внутрішніх перешкод? Є, насправді є, і тут можна, напевно, виділити вікові. Тому що люди, які більш є молодими, так, вони готові боротися, вони готові відстоювати свої права і говорити на весь світ, що от є військовий злочин. Люди, в свою чергу, похилого віку, як правило, коли залишаються без нічого, в них фактично настільки велика зневіра, що вони нікуди не хочуть звертатися, нічого не хочуть говорити, в тому числі люди, які психологічно постраждали, вони намагаються забути це все і взагалі не згадувати. Тому тут важко, так, ми не можемо ніяк вплинути на те, щоб так примусити людину розповідати, але якщо вона готова ділитися, ми завжди вислухаємо і запишемо це відповідно до норм і стандартів, які в нас розроблені, і відповідно це все буде лягати в базу доказування. А під час фіксації, хто працює з такими людьми, можливо, надається якась психологічна допомога? Тому що коли людина такі речі згадує, вона, знову ж переживає ті моменти неприємні,
і всяке може трапитись. Правильно, напевно, все ж таки було, що був психолог при цьому, так? Але, на жаль, у нас на штаті немає психолога, у нас є юристи. Але коли відбувається така розповідь, так, фактично, це є в нас спеціальний кабінет, де ніхто не може зайти, крім адвоката, який також має адвокатську таємницю. Тобто він не може потім іншим особам розповідати те, що людина не дозволяє. Таким чином зберігається та конфіденційність, і, в принципі, людина розуміє, що її права будуть захищені в цьому питанні, і ніхто, так би мовити, лишній, так, треті особи не будуть знати про це. Яким чином ви гарантуєте конфіденційність даних людини, яка до вас звернулася? Тобто, чи може вона сподіватися на те, що її дані ніде не випливуть? Ну, знову ж таки, перед тим, як записувати інтерв'ю, ми беремо згоду, так, на відповідне інтерв'ю. Ця згода фактично складається в двох частинах. Перша, чи дає дозвіл на розповсюдження на національному так званому рівні, тому що в нас на сайті і Подільської правової ліги, і Української гельсінської спілки є відповідні інтерв'ю. Тобто, якщо особа дозволяє, ми їх публікуємо прямо з даними. І якщо особа дає згоду на інтерв'ю, але не хоче, щоб інші особи про це знали, її дані фактично не розповсюджуються, але вони записуються в ту базу, про яку я вже згадував, і вони можуть бути оприлюднені тільки вже фактично на трибуналі. Тобто, щоб трибунал, чи це буде міжнародний кримінальний суд, так, могли викликати цю людину і взяти в неї фактично покази по цій справі. Тому фактично, ну, якби гарантії є, і вони все ж таки залежать від людини. Якщо вона дає на загальний рівень, то ми на загальний. Якщо це суто в рамках доказування бази документування, то це тільки база документування. В тому числі ми робимо і анонімні звернення, які просто дають в сукупності розуміння тих агресій, тих воєнних злочинів і те, що робить зараз Російська Федерація на нашій території. А що стосується кібербезпеки, наскільки безпечно от ці дані, ну, чи можливо хтось може їх зламати, чи вони надійно захищені? Ну, можливо, і можна, так, тому що я, в принципі, не є спеціалістом в ІТ, але наскільки, знову ж таки, я вже згадував, сервера не в Україні, тобто доступу безпосередньо в Україні їх немає. Щоб нам зайти, нам треба двофакторну автентифікацію, і коди доступу, в тому числі і сертифікати, міняються майже кожного місяця. Тобто, якщо десь там ми пропустили час, не звернулися, то ми в подальшому зайти вже не можемо, і нам потрібно доводити, знову звертатися, отримати відповідні коди доступу. Тому фактично зламати доволі важко. Це раз. Друге, доступу, так, фактично гіперпосилання ніде не висвітлювалося, це ми тільки знаємо. Відповідно, просто по пошуку написати там база документування, ви нічого не знайдете. Відповідно, ризики мінімальні, скажімо так, тому що, ну, чи це гарантовано на 100%, напевно, ніхто не може так на 100% нічого гарантувати, але ризики зведені до мінімуму. Власне, от коли людина до вас звертається, які в неї сподівання, що вона від вас очікує? От людина прийшла, розказала про злочин, і що далі? Ну, як правило, до нас приходять, коли говорять про злочин, це, якщо ми будемо говорити майновий, це допомога в складенні акту про зруйнування і, відповідно, подальшої процедури на відшкодування або на отримання житла. Якщо це є вже фізіологічне, так, шкода здоров'ю, як правило, це фізична, це люди, які стали інвалідами, перенесли якісь операції, в тому числі контузії, вони, як правило, звертаються для отримання відповідного направлення і документів на отримання інвалідності. Тобто тут більше складова все ж таки фінансово себе забезпечити, тому що і час зараз не самий найкращий, так, і, відповідно, знову ж таки, держава всього не може гарантувати, тим більше все зараз змінюється у зв'язку з війною. Якщо ми говоримо, знову ж таки, про шкоду, ми пропонуємо ЄСПЛ, люди, як правило, одразу хочуть, потім в них стадія, чи це дуже довго, це дуже важко, потім ми знову ж таки пояснюємо, що від них фактично все, що потрібно, це документи. Всю іншу роботу роблять юристи як в нас, так і в Києві, і подальше тільки підписання і відправлення, в суд ходити не потрібно. Люди знову хочуть це робити, але є відповідно маленький ризик, це те, що поки Росія не визнає такі рішення і не буде визнавати. Але ми завжди людям пропонуємо це робити. Чому? Тому що краще теоретично мати, тому що всі розуміють, рано чи пізно це закінчиться, рано чи пізно цей режим Росії буде повалений. Тому що, ну, якщо ми заглянемо в історію Другої світової війни, теж ніхто не думав за репарації на той час, і багато людей залишилось без нічого. Тому краще всього це документувати, це закріплювати свої права, тому що навіть діти і правнуки осіб, які постраждали внаслідок цієї війни, будуть мати право отримати, ну, відповідні виплати.
тому це завжди краще, ніж нічого. Тобто це є така собі своєрідна мотивація? Так, звичайно. Ви працюєте в сфері документування воєнних злочинів з 2014-го, так? Так, фактично за то. Чому обрали от саме такий напрямок роботи? Що це вам дає? Ну, по-перше, взагалі це був напрямок чому зроблений? Тому що будь-яким чином Російська Федерація все зводила до локального конфлікту, внутрішньодержавного конфлікту. І всі ці події, які були зафіксовані, давали в першу чергу можливість на світовому так рівні висвітлювати, що є справді війна, яка маскується, яка так чи інакше намагається Росії бути прихована, щоб зняти з себе будь-яку відповідальність. Також, наскільки я знаю, в нас в організації зараз якраз з'являються рішення ЄСПЛ, які були звернені в 2014-2015 році. Тобто зараз вже починається це. Так, це довготривалий період, довготривалий час, але він дієвий. І всі ці дані дають можливість, в принципі, якраз так, на що зараз говорять терорист, держава Росія Федерація, Російська Федерація, це якраз і дає оцю систему аналізу, як себе проявляє в цій війні Росія. Тому що бити по інфраструктурі, по теплоелектростанціях під час зими, коли є люди, коли є діти маленькі, які явно їм зараз не до війни, це все і показує, наскільки Росія веде себе, як, і що це справді є терорист. Тому що є система. Це не поодинокий випадок. Це є система, яка вже з 2014 року триває. Просто в більшому масштабі на всю територію України. А власне у Хмельницькому можуть звернутися всі, ну не тільки жителі Хмельницького, а й ті, хто сюди переїхав, чи можливо він проїздом знаходиться, він може звернутися. Так, звичайно, в нас є гаряча лінія, телефонні номера, є Фейсбук, є Інстаграм, всі соцмережі, всі люди, які туди знайшли доступ, які звернулися до нас, в будь-якому випадку отримують відповідь. Тобто в нас немає прив'язки, що там повинні бути чи хмельничани, чи проїздом. Це можуть бути і Київ, і Харків, і будь-які інші області, які є. Що би ви порадили, можливо, тим, хто пережив щось подібне, якийсь, чи став жертвою, чи свідком? Чи варто, і в чому має бути мотивація звернутися і зафіксувати все-таки цей злочин? Тому що і ми розуміємо, що багато людей просто бояться, можливо, чи не знають, чи бояться, чи не вірять, що щось може бути. Так, звичайно. Ну, насправді мені говорити в цьому плані дуже важко, тому що люди, які сиділи в підвалах кілька днів, коли зверху все гуркотіло, це одне, говорити зараз тут набагато простіше, так, нам з вами. Але яка мотивація? В першу чергу мотивація – це захист майбутнього покоління. В більшості людей, які пережили такі страхи, це є діти, є внуки, є правнуки. І якщо ми будь-якими можливими засобами зараз не будемо боротися, все це може дуже погано закінчити для нашого покоління і поколінь майбутніх. Тому ми вважаємо, що все ж таки всі можливі засоби, які на сьогоднішній день існують, дієві вони чи не дієві, потрібно їх використовувати, тому що саме сукупність засобів, інструментів та фактів дають можливість боротися. Тому що те, що наші хлопці сьогодні роблять, це безперечно подвиг, і завдяки їм ми сьогодні з вами можемо спілкуватися. Але крім цього є багато інших механізмів, які повинні задіюватись, тому що весь світ повинен розуміти, хто така Росія, що з нею краще не мати жодних якихось на сьогоднішній день зв'язків, домовленостей і тому подібне. Ну і знову ж таки, для людей це є своєрідна гарантія майнова, тому що багато хто постраждав, це і фізіологічно, і психологічно, і це потрібна реабілітація, на це все потрібно кошти. І на це є можливість отримання тих самих фінансового забезпечення для подальшого лікування і реабілітації.